Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, сповіщаю вам, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людей, але через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, що я жорстоко переслідував Церкву Божу та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене від утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені сина свого, щоб я проповідував його між поганами, я негайно, ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію, а потім повернувся в Дамаск. 3 роки після того пішов я в Єрусалим відвідати Петра. Іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Сьогодні, в цю неділю після Різдва, у праздник Собору Пресвятої Богородиці, святого Йосифа Обручника, разом з апостолом Павлом вслуховуємося в ці перші рядки його послання до Галатів. В цьому посланні, тобто вже в перших рядках, як зазвичай в давнину було, апостол Павло представляв, тобто розповідає за себе. Сьогодні ми чуємо знову його історію. Історію, в якій він розповідає про свою горливість, будучи фарисеєм, про те, як переслідував Церкву Божу, про те, як шукав і намагався на всякий спосіб утвердити стару віру закону, закону Мойсеєвого, якого він сам був вірним послідовником. Але бачимо, що в його житті стається велика переміна. Зустріч з Христом перемінює його життя. Там, в дорозі до Дамаску, ця зустріч вплинула настільки, що все те, що він здобув, можемо сказати, свій авторитет, думку в суспільстві, свій статус, все це вважав за ніщо, тільки для того, щоб проповідувати Христа, того, кого він зустрів. Представляючи свою, неначе вірчу грамоту, апостол Павло розповідає, що Євангеліє, якого він вчився від Ісуса. Власне, так в тій зустрічі, в тих відносинах, які народилися між ним а Господом, можемо сказати, в тихій молитві, у роздумах, у запитуванні Господа про нього самого, про те, яким має бути життя того, хто його зустрів. І бачимо далі, що ця зустріч з Ісусом, вона не тільки перемінює апостола Павла, але вона чинить з нього відразу євангелиста, того, хто проповідує, проповідника доброї новини кожному. Тому відразу, не залишаючись в тому самому місці, іде і проповідує те, що Господь зробив в його житті. Господи Ісусе, ми також з Тобою зустрічаємося і Тебе слухаємо. Дай нам відваги іти повсюди і проголошувати усім те, що Ти зробив для нас, те, ким Ти є для нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.